Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене смачні булочки з готового листково-дріждівого тіста, які за смаком мені нагадують фернеті. Дуже смачні, з ковбаскою та сиром. Стіл присипаю борошном. Я використовую ось таке тісто. Беру його частинку і буду тоненько розкатувати. На крупній терці я натираю варену ковбаску та сир. Сир у мене сулугуні. Ви можете брати будь-який сир за вашим смаком. Тісто скручую у рулетик. Гарно закріплюю краї. Нарізаю невеличкими шматочками та викладаю на деко, в якому випікатиму. Змащую яйцем та буду посипати кунжутом. Випікатиму у розігріті до 180 градусів в духовці 20 хвилин. Ось і все. Смачного!